Христу, як ми цю похвалу з Христу, можна сидіти, можна сидіти. Мої дорогі, дорогі отче настоятелі, отче Андрію, мої співбрати священники, архієпископи, брати, які будуть сьогодні церемоніалом в цій літургії, дорогі сестри, дорогі мої парафіяни, гості, особливо діти. Я дуже радий, що можу сьогодні бути разом з вами і переживати таку дуже велику подію, як 30 років відродження цієї парафії. Хочу тут отця Андрія поправити, що цей храм не був спортзалом, він був завжди храмом. Тільки був тимчасово окупований тими різними небожими справами, такими як спортзал, чи так як більшість наших храмів були якимись там різними складами, чи якимись різними цехами, але сьогодні, слава Богу, тут знову є Боже життя, і слава Богу, що є ви. Тому з великою радістю хочу очолити цю літургію, яку зараз розпочнемо, під час якої хочу також молитися за вас, за вашу парафію, за особливо за молоде покоління дітей, молодь, щоб ми особливо в такі непрості, важкі часи не боялися визнавати свою віру і захищати. І майте великий побитий. Парафія всіх святих, знаєте, це маєте таке заступництво, що варто з нього користатися, а варто особливо сьогодні маєте ще трохи і святого в реліквіях Яна Павла II, тому і так як я передавав ці реліквії вашому настоятелю отцю Андрію, сказав тепер час на чуда. Тобто ви моліться, а Бог буде діяти по вашій вірі через заступництво святого Яна Павла II і тих всіх святих, які вашим поповідля. Зараз ми підемо вже приготуватися безпосередньо до літургії, а ви піснею розгрівайте свої серця на розпочаття Євхаристії. Слава Ісусу Христу! Друзі і сестри, отче діакони, брате, який нам служиш, я церемоніалію, другі парафіяни, діти, молоде. Ми сьогодні переживаємо цю таку велику подію, не тільки для того, щоб, знаєте, побути разом, щоб потішитися, тільки насамперед, щоб у цьому всьому побачити славу Божу, бо цього ми сьогодні потребуємо. Бо сьогодні ми бачимо все, чуємо дуже багато різних новин, переважно негативних, бо так сьогодні є побудована ціла стратегія, політика, не тільки в нашій країні, а вперше й цілий світ є цим заражений. І Бог сьогодні хоче нам через цю подію, нашу участь в Євхаристії показати насамперед те, що є найголовніше, те, що є метою нашого життя. Це є мета всіх нас. Ми всі є покликані до святості. Це не є привілегія тільки священників чи богопосвячених, найчастіше ми на них дивимося, як на святих людей, дай Боже, щоб так було, але це є дар, яким Бог сьогодні нас всіх обдаровує, які хоче, щоб ми прагнули. І сьогодні, коли переживаємо напередодні урочистості всіх святих, вас, ваш відпуск парафіальний, хочу, щоб ви подивилися на святість очима святого Івана Павла II, якого реліквії сьогодні урочисто були впроваджені до вашої спільноти парафіальної. Святий Іван Павло II дуже багато навчав про святість під час свого понтифікату. Якраз цих 30 років, можна сказати, майже в більшості вписується в його понтифікат. Тобто, можна сказати, ваша парафія після відродження є поколінням Івана Павла II. Може вже діти, молодь, це вже є покоління папи Бенедикта чи папи Франциска, але більшість з нас тут присутніх є вихована на навчанні святого Івана Павла II. Тому і варто, щоб ми сьогодні собі це нагадали, що ж цей святий папа вчив нас. І це, що він вчив, воно сьогодні є дуже актуальне і дуже для нас потрібно, щоб це пригадали. Святість належить до натури, тобто до природи церкви. І це, можна сказати, так кажучи, мовою медичною, це є ДНК, ДНА церкви. Тобто ми є в церкві, в спільноті, покликані натурально до святості. Кожен з нас, який становить це містичне тіло Христа, тобто
церкву є запрошений до святості. Так, напевно, кожен з нас собі усвідомлює, що нам ще далеко до цієї святості. Ми робимо дуже багато гріхів, помиляємося, наше життя не є таке ідеальне, як би ми це хотіли. І дуже багато можна було би тут сказати про те, що тому і на початку Євхаристії, так як ми сьогодні це вчинили, ми робимо цей акт покути. Кажемо, сповідаю, сповідаю всім Богу Всемогутньому і вам, браття і сьостри, вже бардзо згрішили мислю, мовою, учинком і заніпанням. І б'ємо з груди і кажемо тричі «Моя вина, моя вина, моя дуже велика вина». І це є, власне, цей акт, тобто ці двері, які нас впроваджують в присутність Бога, в спільноту церкви під час Євхаристії, які нам допомагають через те, що ми відрікаємося від гріха, відрікаємося від того всього, що в нас не є Боже, що нас від Бога віддаляє, щоб побути в присутності Бога, і щоб цей Господь, до якого ми прийшли, міг нас зцілити. І це дуже важливо, щоб ми сьогодні собі усвідомили, що ця святість, вона є частиною нашого життя. Не тільки тут, коли ми на літургії, але коли ми сюди приходимо і починаємо слухати Бога, Бог своїм словом, як тим мечом, Він якби відсікає все те, що в нас є зайве. Можна кажучи так, знаєте, так дуже по-простому, так як ми кажемо, так по-хлопськи, на хлопський розум, Бог просто викидає з нашого серця все сміття, яке накопичується під час нашого такого щоденного буденного життя. І коли ми слухаємо Слово Боже, коли ми є тут, Бог якби нам, знаєте, в серці оживлює це відчуття святості, і ми відчуваємо, що це мені не потрібне, там я помиляюся, з цього мені треба покаятися. Тому і для нас слухання Слова Божого є дуже сьогодні потрібна, дуже потрібна. Це, знаєте, як дуже часто кажуть, сьогодні під час пандемії нам треба такі там різні заходи робити, там різні вітаміни їсти, там так себе захищати. Це все, знаєте, можна враховувати. Але якщо хочете сьогодні не заразитися пандемією гріха, бо це дійсно пандемія гріха, нам треба слухати Слово Боже. Віра народжується зі слухання. І таким прикладом для нас такої святості є святий Йоанн Павло ІІ. Знаєте, що було цікаве в щоденності його, того, який очолював церкву, був Петром наших часів, що він кожну хвилину, яку мав вільну, тобто коли не був в апостольських подорожах, коли не мав зустрічі з людьми, він проводив в каплиці. В його приватній частині, де він жив, основним місцем була каплиця. Там він перебував в тиші. Там він дуже часто шукав відпочинку в Бозі. Там він перебував на самоті, дуже часто навіть лежачи хрестом на підлозі, молячись за церкву, яку Бог йому доручив, як такій самій людині, як і ми. Але Бог його вибрав. Вибрав і дав йому таку можливість, щоб цю церкву вести до святості. Це цікаво, знаєте, але дивлячись сьогодні на його особу, можемо дуже конкретно сказати, що Бог дуже багато нам показав такого, знаєте, видимого способу життя святості. Адже це на його, можна сказати, в перший момент, коли було оголошено, що папа помер 2 квітня 2005 року на площі Святого Петра, появились ці надписи, плакати в руках людей «Subito Santo», вже святий. Рідко буває, щоб хтось ще в момент, навіть можна сказати, відходження з цього світу, вже людом Божим був проголошений. Це власне під час його смерті, його помирання, дуже багато людей, сотні тисяч людей, навернулися до Бога. Бо сам відхід його
Сам спосіб, як Бог його забирав з цього земного життя до вічності, був для багатьох натхненням до того, щоб запрагнути, так само, як він, цієї святості. Мої дорогі, це для нас сьогодні дуже важливе, тому що Бог не випадково дає нам таких святих наш час. При привітанні ви згадали також святої пам'яті нашого кардинала Маріана Яворського, який більше як місяць тому теж відійшов до вічності, який 30 років назад приїхав як пастир цієї львівської архідіецезії, щоб наново освятити це приміщення, яке було ганебно знищене, чи використовувалося не за призначенням. Якщо приглянемося цій особі, святої пам'яті кардиналу Маріанові, то побачимо, що в ньому також було дуже багато ознаків святості. Останні 3 роки Бог давав мені таку благодать, що я старався його відвідувати в Кракові, коли він вже мало переміщався в зв'язку з станом свого здоров'я і з віком. Але коли я йому розказував про те, що ми переживаємо тут в Україні, які трудності, з якими труднощами ми борикаємося в наших парафіях, як живуть наші родини, наші віруючі, це було видно, знаєте, як в його очах появлялись сльози, як він співстраждав з нами. Хоча він був в Кракові, але він жив нашою церквою. І пам'ятаю, що при будь-якій справі він завжди робив знак Христа. Завжди робив знак Христа. Тобто таким знаком завжди випрошував Бога для нас і для тих всіх справ його благословення. І ці святі слова, які він дуже часто повторював. Знаєте, навіть наше християнство сьогодні таке дуже поверхневе. Бо якщо подивимось на особливо нашу Західну Україну, то майже всі віруючі. Але якщо подивимося по статистиках, то в нас найбільше абортів. Якщо подивимося по розлученнях, то ми є в перших тих рядах. Якщо подивимося про зловживання алкоголем чи будь-яких негативних статистиках, то бачимо, що ми всюди передуємо. Тому і сьогодні прийшов час, щоб ми просили заступництва святих, щоб наше життя християнське не було поверхневе, тільки щоб воно проникало в нас, щоб ми відчували в собі цей великий Дух Божий, який нас спонукає до того, щоб справді жити по-християнськи. Подивіться на святих. Навіть цими днями, напевно, багато хто з вас читав, а якщо ні, то варто собі почитати такий духовний тестамент, чи можна сказати, такий духовний заповіт святої пам'яті єпископа Яна Ємця, який цьому тижні відійшов до вічності. Людина, яка жила молитвою, я знав його особисто, дуже часто, особливо за останні 3 роки, свого єпископства мав з ним багато різних зустрічей чи розмов. Навіть в момент, коли він бачив, що відходить, він залишає заповіт. Тобто думає не про себе, але думає про тих, які залишаються, тобто про нас. Мої дорогі, це є для нас сьогодні дуже великий знак, щоб насправді пробудити в собі це прагнення святості. Ми похиляємося сьогодні над святими не тому, щоб ними захоплюватися. Вони цього не потребують. Вони вже захоплюються Богом, для якого прожили ціле своє життя. Ми похиляємо сьогодні над святими не тому, щоб, знаєте, бачити в них якусь красу. Найпрекраснішою красотою і єдиною красою є сам Бог. І це відзеркалює їхнє життя, яке є красою для Бога. Сьогодні, коли ми вшановуємо також особу вашої парафії впровадження реліквії святого Івана Павла ІІ, варто згадати те, що, знаєте, його особистий, знаєте, такий, якби, стосунок до святих. Адже за його понтифікату було беатифіковано 1329 слуг Божих. Стільки слуг Божих, не тільки духовних, але й мирян, він виніс на вівтарі. 473 блаженних він канонізував на святих.
Тобто можна сказати, що за його понтифікат церкві було проголошено 1802 особи святими. Мої дорогі, це насправді, це не тільки тому, що папа був, знаєте, такий закоплений в життя людей, які вірні Богові, хотів їх винести на світло денне. Але це показує, що в церкві насправді є сьогодні великі жнива святості. І вони є й сьогодні. Може, сьогодні є багато святих, які не є беатифіковані чи канонізовані. Може, є такі люди, про яких не пишуть в книжках, не розголошують десь там на інтернет-порталах. Але вони є. Часом це може бути мама багатодітної родини, яка посвячує себе для дітей, для родини, яка передає віру. Часом це може бути якась особа старша, скорована, яка є прикована до ліжка, яка нічого зробити фізично не може. Але своїм стражданням, своєю молитвою випрошує для багатьох потрібні благодаті. І цим вона вже є свята. Тому, дорогі мої, кожен з нас має це покликання. Кожен з нас має це запрошення. Тому і сьогодні, коли переживаємо цю 30-ту річницю відродження цієї парафії, попросімо Бога, коли Бог дає нам приміщення, дає нам все, що необхідне, дай нам, Боже, прагнення бути святими. Дай нам, Боже, прагнення вже відтепер робити все для Тебе, жити Тобою, ціле життя прославляти не себе, не якогось іншого, а передусім Тебе, який є безмежною любов'ю. Амінь.